На жаль, зараз ми вимушені воювати на два фронти. Перший фронт – це зовнішній ворог, який напав на Україну. Це російські загарбники. І тут ми даємо відсіч зовнішньому ворогу. Але у нас є, на жаль, в Україні і внутрішній ворог. Більш підступний, більш для нас жахливий, оскільки він корупціонує на Україні, грабує Україну, грабує бюджет. І навіть сьогодні, зараз, коли держава знаходить останні копійки на армію, на забезпечення оборони, на забезпечення безпеки нашої держави, навіть сьогодні, за принципову позицію. Друге, ми розуміємо та деяким іншим принциповим правоохоронцям, і не тільки у відкритих правоохоронних органах, а й так названих секретних, прихованих від глазу простої людини спеціальних службах, так названих спецслужбах, оскільки ми розуміємо, і з цим прийдеться Україні після перемоги, миру, припинення військового стану, розпочинати боротися, бо вони вже готуються грабувати мільярдні кошти, які підуть в Україну, мільярдні бюджетні кошти і так далі, і тому подібне. Тому сьогодні звернуть увагу правоохоронні органи, тому що над цим зараз працюють. І не тільки. Вони зараз, як паразити, звичайно, і на інших територіях в Україні паразитують через схеми грабунку бюджетів. Це окрема справа. З приводу цього подано відповідно у всі можливі інстанції запит. Мною подано. Він опублікований на відповідно всіх соціальних мережах. Другий запит опубліковано і надіслано всім можливим адресатам схеми. Ми маємо зрозуміти і чесно відповісти, що до цього ніхто не мав наважитись і не мав сміливості відповідно взагалі з подібної мафії, да, регіональної і так далі, і тому подібне. Але, на щастя, принципова позиція президента України, напевно, вже і принципова позиція деяких правоохоронних органів дають нам наснагу на те, що ми зможемо допомогти. Їх грабують, бюджет грабують. Але сказати їм, розуміло, дуже шкода людей, і відповідно на це потрібно дійсно громадянська позиція. Робота по поверненню бюджету тільки розпочалась. Вона не бистра, вона не тривала. Це вкрасти гроші з бюджету дуже бистро можна. А повернути їх, на це потрібен час. Я відносив мародерство. Оскільки не таким політичним мародером, як розпочалась. Більшість заяв, відповідно, мною відкрито, публічно створені у всіх соціальних мережах. Ми будемо допомагати. Перший день після